На черговому засіданні виконкому Хмельницької міської ради розглянули 91 питання. Серед них – проект бюджету 2020. Понад 186 мільйонів гривень у новому кошторисі міста передбачили на програму піклування. Майже 9 мільйонів гривень у ній – на підтримку учасників російсько-української війни. Зростуть і видатки на харчування дітей у дитсадках і школах. На це в міській скарбниці передбачили 72 мільйони гривень. У школах вартість зросте з 13 до 15 гривень. Підвищили вартість харчування в дитсадках до 25 гривень, в школах також підвищено, ну, в цілому, якби враховуючи вартість продуктів харчування, інфляційні процеси і дані кошти якби забезпечують в повній мірі необхідний обсяг для того, щоб харчувати безкоштовно учнів перших-четвертих класів. Підтримали на засіданні пропозицію про залучення кредиту НЕФКО під інвестиційний проект. Йдеться про реконструкцію трьох каналізаційно-насосних станцій та мереж Хмельницького водоканалу. Процес планують розпочати уже наступного року. 820 тисяч євро і отримання паралельного гранту на 160 тисяч євро під реконструкцію каналізаційно-насосних станцій трьох нашого комунального підприємства «Водоканал» терміном на 10 років і під 6% річних з нашим можливістю відтермінування сплати на 2,5 роки без застави від міської ради. Погодили члени виконкому і відкриття нового тролейбусного маршруту номер 4 Катіон-Ракове. На початку грудня на нього вийдуть 5 нових тролейбусів на автономному ходу. Запроваджується з метою забезпечення належним транспортним сполученням, особливо мешканців вулиці Красовської і вулиці Чорновола, від вулиці Трудової до вулиці Красовського. Ті маршрути, які на сьогоднішній день там курсуються, 49, 29 і 11 маршрути, вони повністю не забезпечують перевезення. По вулиці Красовського і безпосередня ділянка вулиці Чорновола від вулиці Трудової до вулиці Красовської відсутні мережі тягові. І саме тому буде запроваджено там тролейбусні маршрути на автономному ходу. Електронну петицію про закриття міського зоокуточка, яка влітку набрала 500 необхідних голосів, члени виконкому відхилили. Двох ведмедів нещодавно передали у реабілітаційний центр. Таких великих тваринок ні купувати, ні там вимінювати від когось для зоокуточка більше не будемо, адже їм дійсно доволі таки важко утримуватися в таких невеликих просторах, які є зоокуточок. Всі інші ж тварини доглядаються належним станом, постійно обстежується ветеринаром, і я думаю, що тішать нашу міську малечу. Для деяких тварин зоокуточок є чи не єдиним шансом на те, щоб вижити. Більшість питань виконкому винесуть на розгляд чергової сесії міської ради. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.